15 по 17 буде проходити різдвяний танцювальний батл хмельницьких студій. Діти віком від 16 та до 18 років, а також діти 12 років та діти від 5 до 10 років, тобто діти різного віку в різних категоріях, будуть батлитись між собою в різних напрямках танцювальних. Це буде і хіп-хоп, і кей-поп, і вільний напрям, який вони самі собі оберуть. Переможців буде визначати глядач, та журі буде обирати оплесками, їм будуть вручені подарунки від наших партнерів. Також, крім батлів, будуть ще постановки. Вони, крім того, що будуть батлитись, вони ставлять ще свої постановки, також в різних напрямах. Вони будуть танцювати самостійно флешмоб, учасники будуть мати змогу повторювати за ними. Вони також будуть танцювати під сет діджея. Діджей подарує такий новорічну пісню для глядачів, і вони, відповідно, будуть разом із нашими глядачами танцювати.